нас є інформація про більше 2000 випадків видачі дозволів з грубими порушеннями, в тому числі використовуючи підроблені документи. Є журналістське посвідчення з її слів, в неї є право на носіння зброї. Так. Я не дивилась, тому я не маю права на це. Цим повинна займатися поліція. Уже літ 5 точно я їжу на БМВ, у мене була X6, зараз друга модель. Каждому хочется как бы жить в достатке, это нормальное желание. Но когда люди сходят с ума, покупают себе сотый Бентли, Шментли и так далее, не думая как бы про людей обычного класса. Какие-то такие таблетки странные, эти гидозепам, что ходишь сонные и даже не можешь улыбнуться. Новый лайфхак. Для того, чтобы морщины не дергались и не появлялись, берете таблетку гидозепама и 3 дня не улыбаетесь. Особисто я як лікар дуже рідко призначаю ці препарати, бензодіазепіни, тому що вони викликають звикання. Організація «Стоп корупція» провела експеримент, як без перепон та тяганини за 12 днів стати представником ЗМІ та отримати право на травматичну зброю.